Фракція «Народного фронту» наполягає, що Верховна Рада повинна ухвалити постанову, якій ми дамо належну політичну правову оцінку фарсу, який у Росії називають виборами президента. Проєкт відповідної постанови номер 8153 був зареєстрований вчора депутатами фракції «Народного фронту». Ми стверджуємо, що це нелегітимні вибори нелегітимного президента. Це грубе порушення міжнародного права, насмішка над демократією та правами людини. Раніше Верховна Рада за ініціативою Арсенія Яценюка ухвалила звернення до міжнародного співтовариства щодо недопущення і невизнання так званого голосування. Ми закликали іноземні держави розширити санкції проти Росії. Кремль провів злочинні вибори, отже Україна має зробити наступний крок. Нинішня постанова щодо нелегітимності так званих виборів президента Росії не про те, зустрічатися з Путіним у форматі нормандському чи ні. Ця постанова доповнює політико-правову позицію України стосовно дій Росії, створює підстави для розширення санкцій і підготовки консолідованої претензії до країни-агресора. А головне, ще раз наголосити, що Крим – це Україна, це головний сенс цієї постанови. Ми не можемо допустити легітимізації не просто диктатора, а воєнного злочинця і маніяка. В інтернет опубліковане пропагандистське відео з недавнім інтерв'ю Путіна, де він визнає, що Росія постачає на Донбас боєприпаси для вбивання українських військовослужбовців і дає зрозуміти, що Росія претендує на панування в світі.